Денис Журавльов з Подільського прикордонного загону займається боксом 15 років. Заряджений на перемогу, каже Денис. Спортсмен виступає у ваговій категорії понад 90 кілограмів. Перед поєдинком необхідно подолати смугу перешкод. Настрій бойовий, але смуга перешкод вперше. Бігали до цього воєнну нашу смугу перешкод, а цю вперше бігаємо. Будемо бачити. Настрій якби бойовий, а далі як побачимо, як піде. Денис Журавльов був перший на смузі перешкод. Під час поєдинку його супротивник відмовився від подальшого проведення бою. Він відмовився, бо трошки отримав по корпусу удар, і одразу я його перевів на голову. І як він отримав на голову удар знизу, попався в нокдаун, він зрозумів, що далі він не зможе, тому що голова вже все-таки трошки болить. Тому він відмовився від бою, щоб далі піти за третє місце, можна боротися з другими людьми. За словами курсанта другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби Владислава Чорнея, після подолання смуги перешкод бійці проводять два поєдинки у ринзі, по дві хвилини кожен. Переможці визначають за сумою балів, додає Владислав. Про смугу перешкод каже так. На полосі найбільше часу у нас йдеться на рукоходку, бо на рукоходці люди дуже багато втрачають часу за рахунок того, що вони не можуть ногами швидко перебирати. І, звичайно, це ж фінальний етап – це сітка. Тому що, коли люди піднімаються по сітці, то в них ноги дуже часто застрягають, і вони на це теж багато часу тратять. І є ще така штука, як в кінці полоси ми бросаємо, кидаємо ножі. І ножі теж дуже важко забити, і коли ти не забиваєш ніж, ти маєш пробігти ще одне штрафне коло, і на це теж витрачається час. Під час поєдинків спортсмени використовують захисне спорядження, розповідає суддя змагань Андрій Чудик. Захисних спорядження – це шолом на голові, рукавиці не менше 8 унцій, захист голені та стопи і паховий протектор. Обов'язково капа для захисту зубів. Унікальність виду спорту універсальний бій в тому, що спортсмени ведуть поєдинок в рингу після фізичного навантаження, тобто вже отримавши якесь навантаження при подоланні смузи і перешкод. То вони ж на фоні втоми проводять поєдинок. Поєдинок в ринзі проводиться по правилам повного контакту, з нанесенням ударів руками, ногами, виконання кітків, больових і задушливих прийомів. За удари нараховуються бали, за кітки нараховуються бали. Больовий або задушливий прийом призводить до чистої перемоги. Попри захисне спорядження, бійці можуть отримати травми, говорить лікар-хірург відділення охорони здоров'я Національної академії прикордонної служби Сергій Малькут. Цей спорт досить серйозний і, відповідно, можливі серйозні травми. Ну, з препаратів це, в першу чергу, невідкладна допомога при забоях. Це холод, знеболювальні, там, спреї, які знімають больові відчуття. Ну, все необхідне, щоб надати першу невідкладну допомогу. Поки що серйозних травм не було. Було пошкодження капілярного апарату носа, тобто носова кровотеча. Ну, це, відповідно, застосовуються тампони з перекисю, які так дуже ефективно. У змаганнях приймають участь спортсмени з 25 прикордонних загонів України, каже керівник спорткомітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.